Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ще маленька шпилька тим, хто дуже увірував цими днями у щирі поривання Зеленського. А ви не подумали, чому того самого дня, коли увечері було введене в дію рішення РНБО, Зеленсько-Коломойська Нацрада зробила діаметрально протилежні кроки, знявши із 112-го каналу штрафні санкції? Зробила це за кілька годин до того, як раптово помінялася диспозиція і велено було говорити і ухвалювати протилежне. А ще, чому того самого дня на замовлення Москви та її тутешніх шавок остаточно винесли рішення про фінансове знищення кримсько-татарського каналу АТР через припинення його фінансування? Щось відбулося між 18-ю та 22-ю годиною. І ми ще не знаємо, що. Лише опрацьовуємо версії. Найлогічнішою видається байденівська, відома під мемом «Он що, Байден животворящий творить». Якщо так, то мене таке зовнішнє управління влаштовує. Проросійські сили з ОПЗЖ, батьківщини та проросійської частини «Слуга», також віддані їм журношлюхи, на всі заставки верещали про зовнішнє управління, маючи на увазі американське. Ну то накликали. Але я не відкидаю діаметрально протилежного сценарію. Путінського. Зельку до глибини його дрібненької душі ображали і лякали дії Путіна в обхід його особи. Повернення полонених – головна фішка Зеленського – може відбутися не за його ініціативою, а виключно з подачі Медведчука. Припинення вогню, яке все більш кривавить, може відновитися, якщо лаври за це отримає Медведчук. Тема зниження тарифів прив'язана до переговорів Медведчука з Путіним про газ із знижками. Зеленський і сам наплював би на енергетичну безпеку і купив би газу РФ, але ж під власні політичні бонуси за зниження тарифів, а не заради тріумфу Медведчука. Аналогічна ситуація із московицькою вакциною. Підозрюю, що влада Зеленського нічого ніде не закуповувала, бо сподівалася, що в якусь мить дотягне до народного збурення. «Давай хоч їхній супутник, але вже вакцинуй!» Але і тут ініціативу Путін передав Медведчуку. Що лишилося робити нікчемній ображеній бубаці? Повторити дії Януковича у вересні 2005 року? Пригадуєте? Тоді він переважно ховався у Карлових Варах, а Ющенко потрошку підминав під себе партію регіонів, домовився із Богатирьовою Рибаком і навіть підписав з ними меморандум національної єдності. Януковичу в цій схемі місця вже не було. Але він швидко примчав у Київ, построїв своїх регіоналів і заблокував виконання зобов'язань меморандуму. Найперше – обрання прем'єром Юрія Єханурова. А потім прийшов до Ющенка і пояснив, хто в тій партії хазяїн і з ким треба підписувати меморандуми. Перепідписали, і усе в обох пішло як по маслу. Але Зеленський забуває, що Путін – це не Ющенко, який знає такі поняття, як честь, порядність та дотримання даного слова. А Зеленський – це навіть не Янукович. Дуже далеко. Є ще й інші ймовірні мотиви такого блискавичного розвороту, що відбувся між 18-ю годиною та 22-ю годиною отого цікавого дня. Серед них є і електоральна істерика, і політтехнологічні плани вибудувати модель протистояння Зеленський-Медведчук – Бойко – за схемою 99-го року Кучма-Симоненко. Я б їх не скидав з рахунків, але темпи розвороту та різні супутні фактори спонукають визнати пріоритетною байденівську версію. Бо явно припекло в одну мить. Так швидко усілякі наполеончики починають крутитися, лише коли їм затискають у дверях найдорожче та найболючіше. Приховані за кордоном мільярди. Ви ж не забули, хто в США займається санкціями? Міністерство фінансів, а його міжнародна фінансова розвідка за ефективністю навіть перед ЦРУ не пасує. Це Зеленський вірив, що він усе накрадене вивів з України, прою через офшори, записав на третіх осіб, і ніхто про це нічого не знає. А я готовий припустити такий перебіг подій. Спершу Байден демонстративно холодно реагує на Зеленського, відмовляється від телефонної розмови після своєї перемоги, не вітає телепня з уродинами. Далі, в розмові з Путіним і в опублікованому комюніке, демонструє, хто єдиний господар на планеті, а Путіна, з його повідомленням прес-служби, виставляють як побитого і переляканого собаку.
Після цього всі, хто дотепер орієнтувалися на РФ, відчули себе дуже незатишно. Потім держсекретар США таки погоджується на розмову з нашим послужливим і вічно наляканим Кулебою, при якій мав бути присутній Єрмак. Думаю, що розмова носила не просто некомпліментарний, але й погрозливий характер, після чого телепні попередили, що йому прийде лист щастя. А у вівторок, якраз після розгортання робочого дня у Вашингтоні у нас пообіддя, лист із чітким переліком рахунків, об'єктів власності та осіб, на яких вони оформлені, надійшов. Усе, що було далі, ви вже знаєте. Година на стан повної прострації. Ще одна година істерики і вереску «Скука, зробіть хоч що-то!» Ще година, щоб усвідомити, що нічого зробити не вдасться. Далі поспіхом готували документ на РНБО для демонстрації готовності і лояльності. Погодинно все дуже навіть збігається. А те, що рішення вийшло аж о 22-й, то в США ж не врахували отих пари годин на ступор і істерику. Якщо спрацював дійсно байденівський мотив, то цікавою стає постать Єрмака. Чи має він стати наступною ритуальною жертвою? А таки є за що? Чи його можуть пробачити у випадку, якщо він оперативно запряже і стане швидко поганяти Зеленського у вірному напрямку? А, забув. Усі справи проти Порошенка, Байдена, які продовжували реєструвати і після інавгурації, дуже оперативно закрили. Десь ніби навіть у досвіта, не чекаючи робочого дня. По скриптум до цього. Усе викладене вище – виключно роздуми і міркування такого собі Тараса Чорновола. Ледь не добавив, що всі співпадіння з реальними особами – чиста випадковість. Та не чиста й не випадковість. Але що воно там насправді відбувається, побачимо колись пізніше. Бо з тією зграєю зелених недоумків взагалі нічого впевнено не можна аналізувати і прогнозувати. Про стокгольмський арбітраж, який заблокував посягання Коломойського на 6 мільярдів доларів від України, чули всі? І всі закономірно цьому зраділи. Я також. Але не до кінця, бо осад усе ж залишився. Адже олігарх незмінно програє усі процеси проти України в іноземних судах, але переважно виграє в українських. І справа навіть не у продажності наших суддів. На корумповану і недореформовану судову систему можна списати дуже багато всього, але не її поведінку в особливо резонансних справах державної ваги. Хто не в курсі ситуації, поясню про суди в Стокгольмі. Шестирічна тяганина в стокгольмському арбітражі, в якій Коломойський з партнерами по «Укрнафті» хотіли роздягнути Україну на 6 мільярдів доларів, завершилася пщиком для олігарха. Суть справи така. У 2015 році три офшори, пов'язані з Коломойським і Боголюбовим, звернулися в стокгольмський арбітражний трибунал. Як акціонери «Укрнафти» вони вимагали 6 мільярдів за те, що нібито газ з газосховищ «Укрнафти» відбирався для потреб населення за зниженою ціною або взагалі безкоштовно, що різко підвищило ставки, плати за користування надрами та ще кілька пунктів. Справа затягувалася роками і нарешті зараз арбітраж визнав відсутність своєї юрисдикції в цій справі. А значить Коломойський і же з ним отримають дірку від бублика, а не 6 ярдів доларів. І чекаємо, до речі, з нетерпінням документів, анонсованих американцями, які планують передати українським правоохоронцям матеріали з компроматом на наших олігархів. Чомусь мені здається, що першим в списку буде людина, прізвище якого починається на К. Повертаючись до наших продажних судів, навіть пара скажених вовків із окружного адміністративного та районного Печерського розуміють, що в цій державі прямо поперти проти інтересів керівників держави собі ж дорожче. Жоден хабар не врятує, якщо буде пряма воля посадити обнаглілого поза всякі межі суддю. Але вони мають свої маркери тої політичної волі. Найпомітніший з них – Андрій Портнов. Він напряму зневажливо обзиває Зеленського, погрожує йому, але залишається частиною системи, дуже впливовою частиною. Зараз судді добре усвідомлюють, що не від голословних заяв вищого керівництва країни, а від телефонних дзвінків Портнова залежить їхнє майбутнє. І ці його впливи зберігаються саме завдяки мовчазній згоді того самого вищого керівництва. Адже Портнов насправді надзвичайно вразлива фігура. У нього нема будь-яких форм інституційної недоторканості –
Зате проти нього були відкриті впровадження із звинуваченнями в державній зраді чи в посяганні на територіальну цілісність України за участь в організації анексії Криму. Посадити його на основі початих при Порошенкові звинувачень – раз плюнути. Досить лише простої ухвали слідчого. Навіть залежну до кісткового мозку від Портнова Венедіктову задіювати не треба. Але Портнов, який повернувся відразу після обрання Зеленського, почувається в повній безпеці. І судді добре це бачать. Як і те, що за кожне нове правопорушення цієї особи відповідальність настає не для нього, а для тих, кого він атакував. Бачать судді також, що генпрокурорша, яка освятила вже тисячі незаконних рішень, не лише не заарештована, але й продовжує займати своє крісло. І те, що вона разом із Портновим відверто підставила Зеленського, підпопиляючи гнів Байдена, нічим для неї не відбилося. От і виносять наші продажні судді рішення проти своєї держави на користь олігарха, бо розуміють, їм за це нічого не буде. Точніше, буде дуже багато корисного та поживного, а проблеми виникнуть, якщо вони винесуть законні й державницькі рішення. І останнє питання. А хто ж у цій грі сам Зеленський? Чи це маленький нікчемний дурбецик, який інфантильно вигукує якісь деколи правильні лозунги, але нічого не розуміє та ні на що не впливає? Чи все ж усе дуже добре розуміє й усім цим антидержавним балаганом дуже вміло управляє? Для мене істина десь посередині. Але й цього досить, щоб усі владні вертикалі розуміли. Красиві фрази лише струшують повітря, а завдання їм ставляться корупційні й антидержавні, ставляться на рівні якихось Портнових, а на самій верхівці влади. Бережіть себе, ставте лайки і підписуйтесь на Пенса. Тисіть в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисіть дзвоник поруч. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.